9 ранку в Україні. В ефірі новини. З вами Кирило Воронков. Вітаю. Володимир Зеленський підписав указ про призов резервістів до лав ВСУ. Про це він повідомив напередодні увечері у черговому зверненні. Президент пояснив своє рішення посиленням загрози з боку Росії і необхідністю підготувати військо до можливих змін в оперативній обстановці. Глава держави наголосив, що про загальну мобілізацію наразі не йдеться. Немає потреби у загальній мобілізації. Нам необхідно оперативно доукомплектувати українську армію та інші військові формування. Мною, як Верховним Головнокомандуючим Збройних Сил України, видано указ про призов резервістів в особливий період. Я підкреслюю, йдеться виключно про громадян, зарахованих до оперативного резерву. Крім того, Володимир Зеленський анонсував програму економічного патріотизму. Вона передбачає зниження податкового навантаження на бізнес і цільові проєкти підтримки окремих галузей. Поки наші воїни захищають нас, ми повинні працювати, вкладати гроші в економіку України, заробляти для фінансування нашої потужної армії. Патріот – це той, хто б'ється з ворогом за свою землю. І той, хто вкладається в неї грошима і створює на ній робочі місця. Анонсований напередодні американсько-російський саміт на рівні президентів Байдена і Путіна скасували. Про це заявили у Білому домі. Адже головною умовою проведення зустрічі було не вторгнення Росії на територію України. Путін цього не виконав. Завтра, 24 лютого, планувалася зустріч держсекретаря США Ентоні Блінкена з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Вони мали узгодити порядок денний саміту, але тепер їм немає про що говорити. Тож Блінкен розмову з Лавровим теж викреслив зі своїх планів. Ми бачимо, що вторгнення починається, і Росія чітко заявила про свою повну відмову від дипломатії. Тому немає сенсу проводити цю зустріч зараз. Я проконсультувався з нашими союзниками і партнерами. Всі з цим погоджуються. Отож, я надіслав міністру закордонних справ Лаврову листа, в якому про це повідомив. На Луганщині незаконні збройні формування накрили реактивними снарядами щонайменше 3 населені пункти. Серед них Кримське, Щастя і Муратове. Частково залпи поцілили у зону житлової забудови в глибокому тилу наших позицій. У Муратовому снаряд зруйнував і підпалив один будинок. Минулися без жертв. Але дехто з місцевих жителів уже вимушено покинув свої домівки і шукає прихистку подалі від лінії фронту. Постраждалих немає. Хазяїни дому теж не було. Тільки слів заявника було написано на те, що якби сюди прилетів снаряд і попав у кришу будинку. Загалом за останні 6 діб у Донецькій та Луганській областях зафіксовано 206 обстрілів цивільних об'єктів. Зруйновані повністю 2 житлові будинки. Минулої доби ворог здійснив 96 вогневих атак. Загинув один армієць, 6 поранені. Українські позиції накривають зградів і танків. Унаслідок обстрілу міста Щастя зайнялися 2 трансформатори та ТЕС. Обласна влада розглядає можливість евакуації населення. У місті вже 3-ю добу не працює пункт пропуску транспорту та пішого переходу. На передовій побував наш кореспондент Станіслав Кухарчук. Так, після обстрілів горить Луганська ТЕС у Щасті. Саме місто під щільним артилерійським вогнем окупантів. Вони б'ють не тільки по позиціях, а й по населених пунктах. Вже боюсь всього на світі, вже не знаю, що робити. Ну, хавалилася я в туаліт. Стояла в туаліті, напугалася. Передусім ворог зосередив вогонь на тилах наших оборонців. Палає вся лінія фронту від Маріуполя до станиці Луганської. Ворожа артилерія працює навіть удень. Хаотичним обстрілом уже на Донеччині по обіді зустріли на передовій групу журналістів американського каналу CBS. Зараз стволка. Техніка пішла. Хто? Обстріли вже тиждень не припиняються ні вдень, ні вночі. На цих позиціях поблизу окупованого Дебальцево на землі майже не залишилося живого місця. За кілька днів бійці нарахували більше 100 прильотів. Це їхні хвостовики зі 120-х. Це підривник. Черкащанин Роман на передовій більше року. Звістку про визнання Російською Федерацією так званих ЛДНР хлопець прийняв доволі спокійно. Каже, це не наближає війни, бо тут, на українському Донбасі, вона триває вже 8 років. У нас тут уже 8 років таке відчуття, що 8 років війна. 8 років вона не припинялася, вона продовжується.
гинуть люди. Буде дуже добре, якщо вони вийдуть на відкриту місцевість. Це нам буде на руку, хай виїжджають. Наші військові зараз у повній бойовій готовності і здавати хоча б клаптик української землі ворогові не збираються. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Донеччина. Росія та Білорусь готові провести нові військові маневри. З такою заявою виступив самопроголошений президент сусідньої держави Лукашенко. За його словами, Мінськ і Москва і надалі посилюватимуть свою співпрацю. Через це, за словами Лукашенка, новий вишкіл можливий. Нагадаю, за останні півроку ці країни двічі провели спільні армійські навчання. США своєю чергою посилюють східний фланг НАТО. До кількох оперативних пунктів доправлять винищувачі F-35, до Польщі 12 гелікоптерів «Апач», а до країни Балтії 20 таких гвинтокрилів. Окрім того, до Латвії, Литви і Естонії перекидають близько 800 американських піхотинців. Це відповідь Вашингтона на відмову Росії вивести свої війська з Білорусі. Сполучені Штати наклали санкції на 5 провідних російських банків. Серед них Внешэкономбанк, що входить до переліку найбільших фінустанов РФ, а також Промсвязьбанк, через який фінансується російська армія. США також заборонили працювати з російським державним боргом. Тобто Москва більше не зможе залучати гроші на західних ринках цінних паперів для фінансування держбюджету. А ще Вашингтон заблокував все майно та фінансові активи 3 російських олігархів. Це син очільника російського ФСБ Денис Бортников, виконавчий директор Промсвязьбанку Петро Фрадков, і Володимир Кирієнко, який курує напрямок внутрішньої політики в РФ. Вони ділять корупційні здобутки політики Кремля, отож мають поділяти і санкційний біль. Росія заплатить ще вищу ціну, якщо продовжить свою агресію. Хто такий, заради Бога, Володимир Путін, щоб вирішувати, де проголошувати нові незалежні держави у світі на території сусідніх держав? Це кричуще порушення міжнародного права. 351 ім'я членів Російської Держдуми, також 27 осіб і об'єднань вніс Європейський Союз до санкційного переліку. Усі вони, цитую, відіграли роль у підриві територіальної цілісності України. Новий пакет обмежень проти РФ міністри закордонних справ країни ЄС погодили на позачерговій зустрічі. Окремий пакет обмежень підготувала і Велика Британія. Там персональні санкції проти наближених до Путіна олігархів, а також 5 банків. До того ж, у Лондоні готують законопроєкт, який не дасть російським компаніям залучати кошти в фунтах або доларах на ринках Британії. До санкційного тиску доєдналися і Японія та Канада. Токіо блокуватиме активи декого з росіян, а Оттава заборонила канадцям фінансові операції з так званими ЛДНР, суверенним боргом Росії, а також співпрацю з 2 банками РФ. Німеччина зупиняє процес сертифікації газогону «Північний потік-2». Про таке рішення повідомив канцлер країни і дав відповідне доручення Міністерству економіки. Більше про сенсаційну заяву Олафа Шольца та її наслідки – Тетяна Логунова. Тема «Північного потоку-2» наче й не стояла на порядку денному німецького уряду. Так, запровадити санкції проти газогону закликали, але окремі політики. Ситуація кардинально змінилася, коли із заявою виступив канцлер країни. Олаф Шольц повідомив, Німеччина зупиняє сертифікацію «Північного потоку-2» на невизначений термін. Я попросив Міністерство економіки відкликати у Федерального мережевого агентства звіт доповідь щодо гарантування енергобезпеки. Це звучить як технічний момент, проте це необхідний крок для того, щоб тепер не могла відбутися сертифікація газогону, а без неї «Північний потік-2» не може бути запущено. Причина визнання Росією так званих ЛНР і ДНР. Не робити цього Шольц особисто просив Путіна у телефонній розмові. Рішення російського президента – це серйозне порушення норм міжнародного права. Він переступив не тільки мінські домовленості, які сам і підписав, а ще й основні принципи, закріплені у статуті ООН про мирне співіснування народів. Як довго триватиме сертифікаційна пауза, наразі сказати складно. Це можуть бути місяці або роки. Не виключено навіть, що повністю добудований газогін не запрацює ніколи. Адже у своїй промові Шольц дав зрозуміти, віднині Німеччина ще активніше шукатиме альтернативних шляхів енергозабезпечення. Подібні настрої панують і в інших країнах ЄС про необхідність подолати залежність від російського газу. Кілька днів тому у Мюнхені говорила і очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Визнання так званої незалежності тимчасово окупованих територій суперечить принципам статуту ООН. Про це заявив генеральний секретар організації Антоніо Гутереш. За його словами, світові потрібна деескалація. Отож, країни мають повернутися за стіл переговорів. Інакше нинішня криза буде, цитую, жахливо згубною і для України, і для Росії. Мене також турбує спотворення концепції миротворчості. Я пишаюся досягненнями миротворчих операцій ООН, яких блакитні шоломи пожертвували своїм життям, щоб захистити мирне населення. Та коли війська однієї країни входять на територію іншої країни без її згоди, вони не є миротворцями. Питання тимчасово окупованих територій на порядку денному 76-ї сесії Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Засідання відбудеться сьогодні в Нью-Йорку. Україну представлятиме міністр закордонних справ. Виступ Дмитра Кулеби запланований на 17-ту годину за київським часом. Напередодні очільник вітчизняного зовнішньополітичного відомства зустрівся з президентом США Джо Байденом. Говорили про посилення санкцій проти РФ. З держсекретарем Ентоні Блінкеном та міністром оборони Ллойдом Остіном зосередилися на питанні військової допомоги України. За Україну та проти Путіна західними країнами прокотилася хвиля демонстрацій на підтримку України. У Торонто десятки людей виступили проти рішення російського президента визнати так звані ДНР та ЛНР. Закликали канадський уряд відповісти на це санкціями. У Берліні сотні людей зібралися біля будівлі посольства Росії. Тримали в руках українські стяги і транспаранти з написами «Стоп Путін, стоп війна». А в Парижі на багатолюдній акції французи з українцями виконали національний гімн. Україна сьогодні залишилася сама по собі проти російського хижака. Були союзники по НАТО, які 1994-го зобов'язалися захищати Україну, якщо вона відмовиться від ядерної зброї. Це саме те, що ми зробили. І сьогодні ми одні. Одні проти Росії з 2014 року. По всій Україні активно готуються до можливих загроз і надзвичайних ситуацій. Як правильно діяти, українців навчають рятувальники. На вишколах із цивільного захисту побували мої колеги з Івано-Франківська. Увага! Проводиться технічна перевірка системи оповіщення. Чергові обласного пункту управління цивільного захисту перевіряють систему оповіщення, зв'язуються зі своїми колегами в районах і містах. І так по кілька разів щодня, аби у разі загрози якнайшвидше попередити населення. Інформацію отримують зі столиці. Отримуємо по даній апаратурі сигнал і після цього доповідаємо керівництву управління області, а також приймаємо рішення по повідомленню райони і населення по даному сигналу. І хоча цій апаратурі майже 40 років, фахівці запевняють, працює вона бездоганно. Техніку постійно модернізовують, а головне, вона функціонуватиме, навіть якщо зникне інтернет і зв'язок. Не відключиться. І вона, вона всі сигнали, всі оповіщення вона зробить при будь-якій ситуації. Щоб сповістити населення, в області обладнані 30 сирен та гучномовців. Найбільше їх в Івано-Франківську. У разі небезпеки спочатку пролунає сирена, а далі інформація. Громадяни, повітряна тривога, повітряна тривога, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Щоб люди точно знали, як діяти в разі надзвичайної ситуації, рятувальники в центрі Івано-Франківська організували навчання. Станіслав демонструє, як зібрати тривожну валізку. Це ось мій особистий рюкзак, яким чином я його укомплектував. От кожна людина повинна сама усвідомити, що їй потрібно. Звичайні індивідуальні засоби особистої гігієни, індивідуальна аптечка. Мінімальний запас їжі. Не можна брати в будь-якому випадку будь-яких речей, які якось зв'язані із військом. Навчали також, як надавати першу домедичну допомогу та поводитися із вибухонебезпечними предметами. Нам була цікава розповідь, і ми зрозуміли, що це дуже сильно опасно. Такі навчання надзвичайники провели по всій області, щоб навчити якомога більше людей, як діяти та не панікувати під час надзвичайної ситуації. Жанна Дучак, Зноя Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Тривожний спокій. Саме так можна охарактеризувати настрій українців в усіх містах. У магазинах жодного ажіотажу. Ніхто не скуповує валюту. І ніхто не збирається тікати. За 8 років війни люди навчилися давати раду емоціям. Про це вони казали нашим кореспондентам і у Харкові, і у Дніпрі, і у Львові.
Харків – східний форпост України. Звідси до російського кордону лише 40 кілометрів і жодної паніки. Певне відчуття страху за себе, за свою дитину, воно є. Однак ми живемо далі і сподіваємося на мирне врегулювання цього питання. І найкращий наочний доказ міцних нервів українців – це полиці магазинів. Ніхто не змітає продукти, зрештою, як і не планує тікати з міста. Тут це вийшло? Так. Це моє найулюбленіше місто. Так, да, це наша батьківщина мала. Так, нікуди. Я сподіваюся, що все буде гаразд. У Запоріжжі вокзали, аеропорт та підприємства працюють у звичайному режимі. Немає ажіотажу і на продовольчих ринках. Містяни кажуть, займаються своїми буденними справами та зберігають спокій. Це ринок у середмісті Запоріжжя. Товарів на прилавках удосталь. Продукти ми не купуємо, бо ми віримо у наші ЗСУ, наші Збройні Сили і... Тільки на них можна покластися. Немає паніки і на запорізькому литовищі. Всі авіакомпанії, які літають від нас, ні один рейс на сьогоднішній день не скасували. Дніпро. До кордонів Донецької, Луганської областей якихось 200 кілометрів. Саме сюди привозять поранених військових. Тож люди тут добре розуміють, що таке війна. Тож і настрої зараз городян неоднозначні. Жодної паніки. Наша границя, звісно, страшна, але стараємося не думати. Страшно. У меня абсолютно нету паники. Все друзья и знакомые понимают, что это все политическая игра. А це Львів, місто, яке в інформаційному полі стало таким собі західним форпостом. Сюди приїжджають і посольства, і іноземці, і навіть українці. То що ж зараз у місті? У робочий день у центрі міста людно. Я не думаю, що ми сильно щось змінимо, якщо буде далі паніка, люди будуть там збирати речі, там всі разом переїжджати в Львів, чи там, я не знаю, за кордон виїжджати. Тут у Львові, як і в інших регіонах країни, люди прагнуть миру і розв'язання конфлікту дипломатичним шляхом. Утім, за потреби готові стати на захист своєї країни. Христина Жанко, Світлана Шакера, Олена Мендалюк, Інна Гогой, телеканал Інтер. І на цьому ми завершуємо. Більше новин від Ольги Сас у випуску о півдні. Гарного вам дня і до зустрічі.